Зараз перевірю, як працює підсилювач радіосигналу на такому транзисторі із 9018. Така платка. Це живлення 8 вольт. Під'єднано до СДР приймача. Я буду у так от ручному режимі включати, виключати. Така невеличка антена. Подивимось, як воно буде працювати. Партнер проєкту «Слотокін». Королівський сезон починається. Партнер проєкту «Водафон. Разом ми зможемо» представляє. Творчі українці на Хіт FM. Євген Скрипник – український активіст та волонтер зі Слов'янська. До 2022-го розвивав власну громадську організацію «Шум Рекорд». Одне. А тогочасне селянство, воно могло мати якусь будь-яку ідентифікацію з русинством, українством того часу? Ну, радше це найскладніше питання для історика, бо селянин – нас, ну, велика мовчазна маса. І знайти авторефлексію на кшталт шляхетської, хоча ми теж її не так багато маємо, до 16 століття, практично неможливо. Селяни у нас з'являються в яких випадках?